На два дні Одеса перетворилася на еко-столицю. Відбувся третій міжнародний конгрес «Органічна Україна-2019», організований спілкою виробників «Органічна Україна», першим українським сертифікованим органом «Органік Стандарт» та компанією «Інфоіндустрія». Генеральним спонсором виступив український проект «Бізнес-розвитку плодоовочівництва». Захід зібрав виробників, переробників, місцевих та міжнародних трейдерів, консультантів та громадських діячів. То він створений з метою консолідації всіх гравців ринку для підведення підсумків 2018 року і побудови розуміння векторів на 2019 рік. Для 2019 року що бачимо? Розвиток внутрішнього ринку, споживати українські органічні продукти в Україні. Для цього створені платформи, можливості, сайти і каталоги. Також посилювати роль в експорті переробленого продукту органічного, для того, щоб більше до доданої вартості залишалося в Україні. Органічна Україна 2019 – не просто виставка досягнень. Це місце збору справжніх професіоналів. Тут проводяться постійні експертні дискусії, галузеві конференції та тематичні лекції. Україна стає активним екогравцем у світі, а бізнес-еліта сприяє розвитку біогосподарства. Це семирічний проект. Ми працюємо на півдні України в 4 областях – Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій області. Головні цілі або головна мета проекту – це розвиток малого та середнього бізнесу через різноманітні компоненти – це і виховання, це навчання виробників, це консультаційна підтримка, це підтримка фінансування проєктів після врожайної дробки продукції, це розвиток плодово-овочевого ланцюгу, тобто це фактично підвищення конкурентоспроможності малого та середнього бізнесу півдня України. 65 спікерів з усього світу ділилися практичним досвідом. Зараз більшість українських виробників органічної продукції орієнтуються на експорт та сертифікуються відповідно до міжнародних стандартів. Це приносить свій зиск. Вже нині українські продукти експортуються в понад 40 країн світу. Лідери – Нідерланди, Німеччина та Велика Британія. На сьогоднішній день закон України про органічне виробництво ще не вступив в дію. Тому переважна більшість операторів органічного ринку в Україні керуються міжнародними стандартами. В першу чергу це стандарти Європейського Союзу. В той же час у нас є ряд виробників, сертифікованих за стандартами американськими, канадськими, швейцарськими біосвіз, так звані, японськими. Є ще приватні різні стандарти, такі як Bio-Land, Natur-Land. Як відомо, екопродукція вирощується без втручання штучних хімічних компонентів. Стосується це майже всіх сільськогосподарських галузей, зокрема і птахівництва. Ти повинен цю курицю перше кормити органічним кормом, тобто сертифіцированим органічним кормом. Далі, крім цього, на 1 квадратний метр не повинно бути 5-6 животних. Тобто у нас всі яйця вирощені в клеточном содержании. Территория для выгула должна быть обязательно, и на одну курицу должно быть 4 квадратных метра выгула. Органічна продукція – головний тренд останніх років на планеті. Тож Україна у цій царині рухається у світовому тренді. Юлія Капітонова, Анатолій Газіїв, «Перший діловий».